Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Це проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох із нас. Реформа ЖКГ. Куди йдемо? Після того, як з початком 2017 року у різних куточках Хмельниччини, як і України загалом, почала стрімко дорожчати квартплата, питання реформування житлово-комунального господарства стало ще актуальнішим. Адже, як зізнаються чиновники, мешканцям багатоквартирних будинків не варто сподіватись на покращення якості надання послуг ЖЕКами. Зростання вартості квартплати покриє лише мінімалку у 3200, яку одержує більшість ЖЕКівських працівників, та нові тарифи на електроенергію. Тож не дивно, що краяни дедалі частіше замислюються про реформування ЖЕКів та створення ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Однак така самоорганізація – досить непростий і недешевий процес, скажуться мешканці багатоповерхівок, особливо тих, яким вже за 20-30 років. В нашому будинку збиралися зробити ОСББ, були збори, домовлялися. Дуже багато пенсіонерів, багато людей, які мають субсидії, мають пільги. А плата із спочатку, якщо входити в ОСББ, була досить висока. Люди не мають можливості, низька пенсія, не мають. Молоді пари, які мають роботу, мають достаток, будемо казати, всі за ОСББ. З досвіду інших будинків, де є ОСББ, як кажуть, дійсно затишні під'їзди, порядок, як кажуть, і на території, і територія огорожена. От у нас, наприклад, буває таке, що стільки машин стане, що мусор неможливо вивезти. Тому що, і не кажучи вже про інше, от наїзд, як кажуть, не убирається і територія, і все. Багато проблем є, воно багато викриває, але все опирається, будемо казати, можливо, організатора немає такого. Сама реформа. Реформирование ЖКГ началось еще с 92 года, будем так говорить. Да начнем с того момента, когда вышел закон про приватизацию Державного жилого фонда, где сразу было сказано, что как только человек приватизирует квартиру, он автоматически становится співвласником всего майна будинку. И ЖКГ стали, по большому счету, неправомочны, да, быть балансодержателями. И вот вы понимаете, только в том году, в апреле месяце, вышла постанова, 301-я постанова, по списанию с балансу будинков для передачи их властность собственников домов. Постанова прежде всего говорит, императивную норму дает, что сами балансодержатели, которые, как я сказал, уже не являются легитимными, да, имеют полное право самостоятельно списать с балансу. Спишите с балансу и все. Не надо никому отдавать пока его, потому что оно уже автоматически становится властностью співвласників. Вот эта проблема возникает для каждого, но створенного ОСББ. У Хмельницькій асоціації ОСББ констатують, реформування житлово-комунального господарства відбувається мляво. Згідно закону, протягом року з 1 липня 2015 року мало відбутися серйозна друга трансформація взаємовідносин власників квартир і служб управління, скажімо так. Те, що планувалося, поручили фактично здійснювати тим людям, які цим займалися. А зрозуміло, що люди, які сидять на цій посаді, вони мають свій погляд, який десятиліттями вже був закладений, і вони не спішать щось міняти. Це з одної сторони, тому що фактично реформування ЖЕКів отримали завдання самі себе реформувати. І з другої сторони, ОСББ. В принципі, в усіх будинках багатоквартирних мало створитися ОСББ. Тобто інвестиційні люди мали самостійно управляти своїм будинком, щоб задовольнити свої потреби в кращому обслуговуванні. Як показала практика, не дуже люди спішать брати на себе відповідальність. Тому що привичка, що хтось прийде і тобі зробить, вона як була закладена десятиліттями, так вона залишилася. І в багатьох, особливо в старих будинках, нема людей ініціативних, які хочуть взяти на себе відповідальність. Дійсно, обслуговувати будинок – це серйозний процес. Натомість в управлінні ЖКГ Хмельницької обласної державної адміністрації переконані, що реформування житлово-комунального господарства набирає обертів, адже минулого року в області з'явилося понад сотню нових ОСББ, тоді як у попередні роки в середньому по 50. Я би не сказала, що в нас реформа, іменно в житловому, в галузі житлово-комунального господарства відбувається досить мляво, особливо, що стосується житлового фонду.
Значить, в минулому році було створено 105 ОСББ. Якщо порівняти цю кількість із попередніми роками, то там було створено по 50-51 ОСББ. А от в два рази більша кількість ОСББ. Це при тому всьому, що самі активні мешканці будинків створили ОСББ ще вже дуже давно, ще з початку прийняття цього закону про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. От вони скористалися такою можливістю і створили ОСББ. А зараз вже, звичайно, мало би повільніше сповільнюватися цей процес, тому що залишилися більш такі пасивні мешканці, які вже треба підштовхувати до прийняття якогось такого конкретного рішення. Співвласники багатоквартирних будинків зараз мають право вибору – створити ОСББ чи приєднатися до вже існуючого, або обрати управителя. Ним може бути ЖЕК. На сьогоднішній день все-таки чинним законодавством передбачено цих два варіанти – або ОСББ, або управитель. І якщо мешканці будинків самі не визначаться, то виконавчі комітети місцевих рад мають на конкурсних засадах прийняти рішення провести конкурси і визначити управителів. От іншого шляху немає. Що стосується тих будинків, які потребують ремонтів і більших витрат на їх утримання, то, звичайно, тут є проблема. Якщо вони створять ОСББ, то, звичайно, що вони будуть витрачати більше коштів. До речі, із закону вже забрали пункт, в якому було зазначено, що перед тим, як передати будинок на баланс ОСББ, ЖЕКи зобов'язані зробити там капітальний ремонт. Сьогодні іменно в законі про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків такого пункту, такої статті вже немає, хоча раніше вона була. Зараз ця стаття виключена. Ми говорили, що в 2015 році, по-моєму, її виключили із закону. Було таке раніше. А на сьогоднішній день майже весь житловий фонд приватизований. Це є приватна власність, а в цілому будинки є спільною сумісною власністю їхніх мешканців. І відповідно ці власники мають самі отримати свій житловий фонд, самі за свої кошти. Чимало краян нарікають на роботу ЖЕКів та водночас із пересторогою ставляться до ОСББ. Вони не квапляться утворювати нові чи приєднуватись до тих, які вже існують. Майбутнє за чим? ЖЕК чи ОСББ? Я думаю, ЖЕКи вже віджили своє. Кожен має вибирати. Плюс ЖЕКи зараз дуже не виконують свої роботи, вони не відповідають стандартам. Тобто люди постійно жалуються, нічого не робиться. Ті самі труби, тепло. ОСББ чи ЖЕКи? От за чим майбутнє? Ну, мабуть, що ОСББ, мабуть. Но... В нас, що не зроблять, все воно на виворіт буде. ЖЕКами. А чому ось? ОСББ це потрібно спонсорам, бо мешканці наші, можна сказати так, бідні люди. Будинки доведено до капітального ремонту, почти усі, окрім нових. І тому ЖЕКи. Але треба, щоб їх реконструкція йшла. От СББ ми вступили, ні, не підійде. Це не підійде. А ЖЕКи треба усовершенствувати. Що-то змінити, що-то додати і щоб працювали. От на вашу думку, все ж таки майбутнє за чим? За ЖЕКами? Думаю, що не за ЖЕКами. А чому? Ну, того, що немає порядку і не було ніколи. Порядку, ні в чому, скажімо, ні в під'їзді, ні в квартирах вони нічого практично не робили. ОСББ. Чому? Як чому? Бо в них можна самому щось рішити, ніж в цьому, в ЖЕКах. ЖЕКи – це державна структура, вона вже свої новини віджила. На Хмельниччині найбільше об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в обласному центрі. Ну, на сьогоднішній день у нас 308 ОСББ створено. Ну, це достатньо вже суттєво. Це десь третина багатоквартирних будинків, які вже створилися. Особливо, ну, більша частина, звичайно, нових будинок, ну і в старих будинках теж створюється ОСББ, тому що люди думають про майбутнє. Реформа ЖКГ, мабуть, перетвориться на те, що наші доблесні ЖЕКи, ну, стануть називатися управляючі компанії. Ну, в них є свої пріоритети, тому що, звичайно, що та система, яка створилася, її не відкинеш нікуди.
Там є матеріальна частина, є куча техніки, куча всього, є спеціалісти. Якщо їх нормально відлагодити, поставити по нормальних вимогах, тоді, в принципі, і вони можуть надавати послуги. Ну, хоча вони так і надають ці послуги в більшості будинків. І ОСББ не обов'язково нанімати своїх обслуговуючих персонал. Можна заключити договор з тими ж управляючою компанією в вигляді ЖЕКу, і вона буде надавати послуги. Після реформи ЖЕКи теж матимуть свою нішу на ринку житлово-комунальних послуг, яку саме залежатиме лише від них. Ми хочемо перевести максимум будинків на так, самоорганізацію. Крім того, наші ЖЕКи плануються дозволити їм реорганізуватись в управляючі компанії, грубо кажучи, в приватні ЖЕКи. Але не просто так змінити назву і все лишається те саме, єдине, що форма власності. Ми плануємо зробити так, щоб вони могли вести і бути на самоокупаємості. Зараз ЖЕКи наші, чому от є проблема в ЖЕКах і чому є необхідність в реформуванні? Тому що ЖКГ себе не окуповує, вона існує здебільшого за рахунок дотації з міста. Як зізнаються фахівці, найбільша проблема ОСББ – брак ініціативних мешканців. В небагатьох багатоквартирних будинках є ініціативні люди, які хочуть створити. Оце саме головна проблема. Ми 2 роки назад робили, що от практично всіх будинок буде створити ОСББ. Ну, коли дійшло до діла, то нема людей, які хочуть цим займатися. Тому що це дійсно це копітна робота, це фактично міні-ЖЕК. Щоб краяни не наступали на ті ж самі граблі при організації роботи ОСББ на 2-му поверсі приміщення управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, створили ресурсний центр. Там безкоштовно надають інформацію та консультують з питань об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ми от створили ресурсний центр для допомоги ОСББ. І тих власники квартири, які надумали створити ОСББ, ми запрошуємо, приходьте до нас в ресурсний центр, ми вам підскажемо, допоможемо, тому що тільки з флешкою приходьте. Є маса матеріалів, є підсказок. Наш ресурсний центр знаходиться по вулиці Проскурівська, 1, 2-й поверх, 200, кімната 205А. Ресурсний центр підтримки ОСББ. Ну, телефон наш 097-692-1738 і 1735. Це до керівника ресурсного центру чи до мене? На сьогоднішній день ОСББ вже обслуговує 23% багатоквартирного житлового фонду. Це вже є значна частка. І крім того, приймають багато мешканців будинків, все-таки визначають управителів. Цей процес вже пішов. У нас в області 265 будинків вже мають управителів. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!